Привіт, з вами Світлана Сліпченко з проекту VoxCheck. Ми сьогодні знову говоримо про наративи російської дезінформації. Але сьогодні поговоримо не про те, як вони працюють у російських телеграм-каналах, про це дуже раджу подивитися попередні відео з цієї серії, а вже про те, як вони працюють у онлайн-медіа Європи і як вони впливають на європейське суспільство. Справа у тому, що російська пропаганда не надто вигадлива і використовує однакові наративи, щоб впливати на населення у Росії, в Україні та у Європі. Абсолютно всюди однаково розповідають про те, що українці – це нацисти, Україна – це держава-спонсорка тероризму або країна-терористка, про те, що саме Збройні Сили України здійснюють воєнні злочини, а Росія лише відбудовує, захищає Україну і російськомовних українців на території України. Говорять і про біолабораторії США, говорять про лабораторії НАТО, про війська НАТО, Боже, про все те, що ми вже мільйон разів чули. Все це повторюється на абсолютно всіх цільових аудиторіях Росії і, зокрема, у Європі. Що ж, наша команда проаналізувала, як саме і про що саме найбільше Росія брехала у європейських онлайн-медіа. І ми готові поділитися кількома своїми спостереженнями. Візьмемо, до прикладу, Польщу. Це одна із найбільш дружніх до України країн, яка надає одну із найбільших допомог для нас. Зокрема, надає притулок дуже багатьом українським біженцям. І от саме вони у фокусі російської пропаганди. А вся справа у тому, що Росія намагається дискредитувати українських біженців і показати, що насправді вони просто заселяють Європу своїм нацизмом, своєю негідною поведінкою, взагалі руйнують економіку Європи і, зокрема, Польщі. Ну і ще один напрямок для російської пропаганди – це те, що польський уряд нібито більше готовий підтримувати українських біженців, ніж, власне, поляків. Тож, наратив про дискредитацію українських біженців – він один із найбільш розповсюджених у Польщі, і так само він дублюється і у інших російських медіаресурсах, зокрема у телеграм-каналах. Не будемо лише про Польщу, є ще, наприклад, Угорщина. І, здавалося б, Угорщина, її уряд – це сателіти Росії, російської влади. І там має бути одна із найбільш поширених саме російська пропаганда, саме російська дезінформація і її наративи. І справді кейсів для невеликої Угорщини виявлено надзвичайно багато, і це теж великі і потужні наративи. Зокрема, про нібито тероризм України, про те, що саме Україна є країною-терористкою, а не Росія. Знову ж таки, спроби Росії виправдати свою агресію проти України і про те, що це захист для Європи. І крім того, наративи про те, що Захід контролює Україну. І останній наратив особливо цікавий саме у контексті Угорщини, тому що у цій країні також намагаються формувати антиєвропейські настрої. Настрої антиєвросоюзівські, навіть настільки, аби лише Угорщина нібито втримала свій суверенітет і свою незалежність. А бути частиною ЄС означає втратити свій суверенітет і незалежність. Саме це російська пропаганда намагається пояснити угорцям, зокрема, на прикладі українців. От дивіться, вони втратили свій суверенітет, свою незалежність, вони повністю підконтрольні Заходу, а Захід використовує їх у своїх цілях. Не робіть того самого, підтримуйте Орбана, він класний політик. Ну і що, він підтримує Путіна з його такою ж класною антизахідною політикою. І це, на нашу думку, абсолютно прямий доказ того, що Росія втручається у демократичні політичні процеси навіть у європейських країнах. Ну, скажімо так, з Угорщиною все зрозуміло, а от є ще, наприклад, Чехія. У Чехії навіть восени відбулися протести проти підтримки України, проти українських біженців і взагалі про те, що влада нібито забула про чехів і повністю сконцентрувалася на українцях і на допомозі їм. Прем'єр Чехії одразу спростував ці заяви протестуючих і пояснив, що підтримка України, вона не може бути більшою, ніж, наприклад, допомога для чехів, тому ці заяви, вони не обґрунтовані і безпідставні. Але найголовніше, до речі, що він сказав, що ці протести найімовірніше були організовані саме проросійськими силами у Чехії. Ну і, звісно, дискредитація української влади. Росії абсолютно невигідно те, що українська влада, зокрема президент Зеленський, настільки популярні в усьому світі. Це абсолютно не грає на руку Росії те, що президент може і, власне, влада українська домовлятися про різноманітну підтримку для України у той час, як для Росії лише санкції, обмеження і майбутньому дуже сподіваємося величезні репарації на відновлення України. А такі країни, як Італія і Німеччина, теж одні
одні з найбільших, які уражені російською пропагандою. Для Італії це тягнеться ще з часів пандемії COVID-19, коли вже тоді країна була перенасичена дезінформацією про пандемію, про коронавірус. І, як виявилося пізніше, багато із цих фейків корнями йдуть саме з Росії, з російських медіа. До речі, саме тому ми і пропонуємо фактчекерам, зокрема зарубіжним, звертати більше уваги саме на російські медіа і російські маргінальні телеграм-канали. Вже там, зараз, ви можете побачити ті тренди дезінформації, які пізніше з'являться у вашій країні. Може за тиждень, може за місяць, може за півроку, але з'являться обов'язково. І ви вже зараз можете почати будувати для них протидію. Отож, повертаючись до Італії і Німеччини, там, знову ж таки, Росія не надто вигадлива. Вона продовжує підтримувати наратив про те, що Україна – це країна-терорист. І робиться все так само для того, щоб вплинути на виборчі уподобання італійців та німців, аби вони не підтримували у своїх країнах ту владу, ті політичні сили, які хочуть надавати і надалі допомогу Україні, підтримувати її, якщо не фінансовою, не зброєю, то хоча б дипломатично, гуманітарною допомогою. Все це не потрібно Росії, тому їй потрібно впливати на європейське суспільство таким чином, щоб якомога швидше до влади прийшли проросійські сили. Саме тому, якщо, до речі, ви маєте друзів за кордоном, знаєте тих, хто може це відео донести до більшої кількості іноземців, будь ласка, поширюйте його, ставте лайки і діліться ним у соціальних мережах. Вам дякую і бережіть себе!